У Перу запровадили незвичайні карантинні заходи. Заборонили виходити на вулицю одночасно чоловікам і жінкам. Зокрема, чоловікам тепер можна перебувати за межами оселі у понеділок, середу і п'ятницю, а жінкам – у вівторок, четвер і суботу. У неділю ж представники обох статей мають залишатися вдома. У Перу зафіксували 1414 випадків інфікування коронавірусом, серед них 55 летальних. Водночас 537 пацієнтам вдалося одужати.